український парламент нарешті визначився зі списком законопроєктів, які буде розглядати в найближчу сесію. А саме, планують поставити крапку в питанні продажу алкоголю і дозволити місцевим радам самим вирішувати, в який час продавати пиво та інші алкогольні напої. При цьому сума штрафу за продаж у заборонений час залишиться незмінною – 1700 гривень. Також депутати хочуть повернути безкоштовне харчування для школярів з 1 по 4 класи. Запланована на цю сесію також серйозна реформа Національної гвардії. Її планують вивести з підпорядкування Міністерства внутрішніх справ і зробити підзвітною Верховної Ради. Широким буде і зовнішньополітичний блок. Почати його пропонують депутати з ратифікації найрізноманітніших угод з іншими країнами і відмовитися від безвізового режиму з Російською Федерацією. Крім того, Верховна Рада повинна буде прийняти звернення до світових організацій з проханням визнати Росію країною-агресором. Чи вдасться народним обранцям втілити законопроекти в життя, побачимо вже дуже скоро. В Україні на тлі чергового підвищення цін на продукти зросла вартість хліба та випічки. Ціни на хліб виросли в середньому на 10-15%. Зокрема, буханка українського у магазинах зараз коштує 11,60, хоча раніше ціна була суттєво нижчою. Експерти пояснюють, що здорожчання енергетичних ресурсів та перегляд розміру мінімальної зарплатні змушує виробників та постачальників продукції змінювати вартість виробів. В Україні зростає ціна поліса страхування «Зелена карта» в середньому на 4%, тож виїхати за кордон на власному автомобілі стало дорожче. Нині вартість страхового поліса для виїзду до країн Європи на 15 днів коштує 697 гривень, на рік – 6102 гривні. «Зелена картка» для виїзду до Росії, Білорусі та Молдови на 2 тижні затягне на 508 гривень, а на рік – 2439 гривень. Уряд вніс зміни до постанови щодо формування цін на природний газ для населення та релігійних організацій. Відтепер вартість ціни на газ переглядатимуть двічі – 1 квітня та 1 жовтня. Тим часом головний комерційний директор групи «Нафтогазу» Юрій Вітренко нещодавно припустив, що вже від 1 квітня цього року газ для населення може зрости на цілих 40%.